понаходили. Це траса, яка веде від Венкатства до Тиси. Буквально вчора після обіду ми знімали. Проблемою, яка виникла у зв'язку з сміттєвою кризою в нашому районі. От яким чином це все буде прибиратися? Чи буде це питання врешті-решт вирішено до кінця року? Адміністрація над вирішенням цього питання працює, але от ви зараз показуєте кадри, як у селах засмічують. От коли йдеш на зустріч із громадою, що йдіть на зустріч, треба вирішувати це питання. Вони кажуть, що вони легко все вирішують, у них проблем нема, вони зі своїм сміттям вдало справляють. Але і сьогодні на сесії було проголосовано виділення коштів якраз для вирішення цієї проблеми по сміттєзвалищу, так що в даному напрямку ми працюємо. А як реагувати на ці стихійні сміттєзвалища? Є відповідні служби, які на то мають реагувати. Хто це все буде прибирати? Як завжди, районна адміністрація? Як завжди, за кошти платників податку.